Лікарняні під час війни. Як оформити та отримати? Наразі у людей інформаційний голод. Я теж не знаю, у нас не було там нікого такого. Ну, я знаю, що на Донбасі затримують лікарняні, бо мене Ларіса казала, що вони які там час. А так не скажу вам. На жаль, не чула. Я, до речі, працюю в бюджетній установі в коледжі, але не чула про лікарняні. Ну, якщо нам зарплатню все нараховує казначейство, то, можливо, і лікарняні все добре нараховує. Ну, насправді я також не володію інформацією. Через активні бойові дії на територіях, де знаходяться сервера, електронна система охорони здоров'я працює з перебоями. Тому прохання до людей віднестись до ситуації з розумінням. Звернень на гарячу лінію, що роботодавець не бачить лікарняни, або вже закриті лікарняни не бачить пенсійний фонд і так далі, дозволяється виписка паперового лікарняного на тому разі, коли лікарняний або електронний лікарняний не прийнятий центральною базою. Міністерство охорони здоров'я надало роз'яснення, якщо не вдається створити електронний лікарняний, тоді як альтернатива – паперовий і по старій схемі у роботу. Але наголошують, при активному створеному електронному листку непрацездатності неможливо виписати паперовий лікарняний. Якщо електронний варіант зареєстрований і пацієнту прийшло підтвердження у СМС, то рано чи пізно його побачить пенсійний фонд і опрацює. Наразі айтішники направили усі сили на відновлення системи. Немає зараз значення людина, яка народжує у нас і або отримує в 30 тижнів рішенням, да, коли отримує свій лікарняний листочок по вагітності, а потім і треба і пологам. Тобто все виписується паперово. Ми стараємося, проговорили з керівниками, зменшити бюрократичні моменти, щоб пацієнт, не знаючи території, не знаючи, де знаходиться соцабес і так далі, інші структури, щоб не ходив по тих, а допомогти максимально швидко людям це робити. Трошки терпіння, що воно запрацює. Згідно із законодавством воєнного часу, отримати лікарняні та допомогу у зв'язку з вагітністю і пологами можна, навіть якщо працедавець не опрацював документи. Для цього треба звернутися до будь-якого найближчого відділення Фонду соціального страхування, адресу якого можна знайти в інтернеті. Кошти буде перераховано на спеціально відкритий поточний рахунок або особисту банківську картку. Для призначення виплати потрібно мати паперовий листок непрацездатності або електронний лікарняний, копії 1, 11, 16 сторінок паспорта або сторінки з відповідною інформацію іншого документа, що засвідчує особу, ідентифікаційний код, а от довідка про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи у цьому випадку не потрібна.